Прямий ефір 24-го триває. Я дякую, що ви залишаєтеся разом із нами. Мене звати Андріана Кучер. І далі в цій студії будемо говорити про важливе станом на сьогодні уже 519-й день Великої війни Росії проти України. Цю інформаційну годину в першій частині присвятимо ситуації всередині нашої країни і ті рішення, які були ухвалені сьогодні українським парламентом. Ну, почнемо із того, що воєнний стан та мобілізацію продовжили ще на 3 місяці. Це було одне із питань, заради яких так само сьогодні збиралися парламентарі. Отже, на 90 днів продовжили мобілізацію в Україні та воєнний стан. Вони діятимуть щонайменше до 15 листопада 2023 року. Зокрема, повідомляється про те, що Рада уже у 8 з початку повномасштабної війни Росії проти України продовжила воєнний стан та мобілізацію. Далі депутати розглянули так само, зокрема, відставку міністра культури. Рада відправила у відставку Ткаченка. Парламентарі проголосували за таке рішення. Його підтримав 321 народний депутат. При цьому, як повідомив народний депутат Ярослав Железняк, питання призначення нового міністра культури немає у порядку денному і, власне, за словами Железняка, скоріше за все, нове призначення відбудеться не цього тижня. Я зазначу, що напередодні парламент отримав заяву про звільнення від міністра культури і та інформаційної політики Олександра Ткаченка. Він сам подав у відставку через резонанс із виділенням коштів Мінкультом із державного бюджету. При цьому, до того, як стало відомо про заяву, президент України Володимир Зеленський доручив прем'єр-міністру Денису Шмигалю розглянути заміну міністра культури. Ну і цьому рішенню передував скандал із приводу того, що Мінкульт виділяє мільйони гривень на створення російськомовного продукту від компаній, які працювали на російський ринок. І, власне, на початку червня держпідприємство «Мультимедійна платформа іномовлення України» провело, так би мовити, мистецький конкурс на створення фільмів та серіалів. І тоді переможцями стали компанії, чиї засновники працювали на російському ринку і в російських проектах. Проте найгучніший скандал виник після того, як компанії телеведучого та шоумена Юрія Горбунова анонсували виділення 33 мільйонів гривень на створення комедійного серіалу «СМТ Інгулець». Ну і, власне, після цього випадку громадськість розпочала збір підписів під петицію на відставку Ткаченка, і вже сьогодні таке рішення було ухвалено у стінах парламенту, тож тепер офіційно Олександр Ткаченко більше не міністр культури та інформаційної політики України. Так само сьогодні парламентарі реагували, можна сказати, і на інший гучний скандал. Зокрема, нардепи забрали мандат у «Слуги народу» Арістова. Верховна Рада достроково припинила повноваження народного депутата від «Слуги народу». За те, аби забрати мандат у «Слуги Арістова», проголосували 320 депутатів Верховної Ради. Я нагадаю, що напередодні журналісти-розслідувачі з'ясували, що в липні заступник голови Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки у розпал війни з родиною відпочивав у 5-зірковому готелі на Мальдівах. Тоді журналісти, перепрошую, зазначили, що вартість проживання на двох там складає щонайменше 100 тисяч гривень на добу. Ну і, але головне тут питання, яке виникає, як, власне, народний депутат відправився на Мальдіви на дороговартісний відпочинок у той час, коли діє заборона на виїзд для чиновників та нардепів за межі України, окрім випадків, власне, які пов'язані з професійною діяльністю, з роботою у складі українських делегацій за кордоном. Що, незважаючи на це, якраз і повідомлялося, що Арістов перетнув кордон, виїхав через Польщу до Литви, начебто для роботи, власне, там у межах української делегації для досягнення домовленості щодо постачання Україні нового типу озброєння, але після цього якраз нардепа помітили на Мальдівах через деякий час. Так от, реагуючи на цей скандал, очільник фракції «Слуга народу» Архамія заявив, що вимагатиме позбавлення мандата у Арістова, ну і пізніше сам нардеп написав відповідну заяву на складання
власне, мандату. Ну і після цього правоохоронці вже повідомили про проведення обшуків у Арістова попередньо для того, аби депутат нелегально виїхав за кордон. Вносилися неправдиві відомості до офіційних документів, зокрема щодо терміну, мети та країни службового начебто відрядження Арістова. Ну і, власне, правоохоронці, зокрема представники ДБР, вилучили у Арістова в тому числі і паспорти, зокрема закордонний, де якраз і продемонстрували відмітки, так, і штампи, які свідчать про перетин і перебування, власне, народного депутата на Мальдівах. Через цей скандал, як повідомляють, зокрема, журналісти, тепер в Офісі президента блокують виїзд за кордон для нардепів і чиновників після низки, власне, скандалів із відрядженнями, не лише, власне, через цей, але через отакі поїздки нардепів на люксові курорти влада заблокувала виїзд за кордон народним депутатам і чиновникам. Тепер будуть доопрацьовувати законодавство, яке має регулювати відрядження. Про таке повідомляють журналісти «Української правди» з посиланням на співрозмовників в Офісі президента. Ну і, власне, процитую одне із анонімних джерел. Це правда, що всім депутатам і чиновникам заблокували виїзд з України. Люди втратили зв'язок із реальністю. Зараз відповідні органи будуть дуже ретельно перевіряти документи про відрядження, запрошення, дорогу і так далі. Аби не було такого, що відрядження у Вільнюс, а люди повертаються через Хорватію, де ще на тиждень затримуються. Зараз буде доопрацьовано постанову, яка регулює ці відрядження і відпустки за кордоном стосовно військових також. Є думки про те, аби особливо скандальні люди після того, як втратять мандат, могли б отримати повістки і піти повоювати. Ну от, власне, така інформація з'являється з Офісу президента стосовно того, як далі будуть регулювати поїздки чиновників, а також народних депутатів за кордон. Також «Українська правда» звернулася за коментарем у Державну прикордонну службу, але там лише зазначили, що будуть дотримуватися чинного законодавства, як і завжди. Ну, от, власне, така вже реакція української влади, принаймні, як повідомляють журналісти, на скандал, який трапився із нардепом, представником «Слуги народу» Арістовим. Далі, ще поговоримо про ряд важливих рішень, які так само ухвалили сьогодні нардепи, які, зокрема, наближають нашу європейську, євроатлантичну інтеграцію. Виконали рекомендацію для членства в Європейському Союзі. Рада сьогодні ухвалила закон про відбір суддів до Конституційного суду. Парламент схвалив вже у другому читанні закон про уточнення положень щодо конкурсного відбору на посаду судді Конституційного суду. За проголосували 293 депутати. І це важлива євроінтеграційна ініціатива виконання першої рекомендації Європейської комісії щодо членства України в ЄС. Як повідомив народний депутат Ярослав Железняк, в ухваленому законі також міститься норма, яка посилює роль міжнародних представників у відборі суддів. Якщо у зв'язку із однаковою кількістю голосів «за» і «проти», дорадча група експертів не може ухвалити рішення щодо того чи іншого кандидата, проводиться повторне голосування, і це, власне, норми проголосованого закону. У разі однакової кількості голосів «за» і «проти» під час такого повторного голосування, зокрема, голоси трьох членів дорадчої групи експертів, з яких принаймні двоє запропоновані міжнародними організаціями чи Європейською комісією, є вирішальними. І це одне із ключових положень проголосованого, власне, закону. Ну, і я нагадаю, що це, як вже було сказано, одна із вимог щодо вступу України до Європейського Союзу. І, власне, блок висунув 7 умов для початку переговорів про вступ. Я нагадаю, це, зокрема, реформа Конституційного суду. Якраз і відбулося це важливе голосування. Так само продовження судової реформи, антикорупція, включно із призначенням керівника САП. Далі йде боротьба з відмиванням коштів, втілення антиолігархічного закону, узгодження аудіовізуального законодавства із європейським, а також зміна законодавства про національні меншини. Це, власне, і є вимоги для нашого зближення з Європейським Союзом. До речі, якраз щодо боротьби з корупцією, Верховна Рада сьогодні також підтримала в першому читанні відновлення електронного декларування.
Парламент проголосував відповідний законопроект, зокрема, підтримали його 299 депутатів. Ну, і як повідомив, знову ж таки, народний депутат Ярослав Железняк, згідно з законопроектом, декларації мають бути подані не тільки за цей рік, а й за всі попередні. Я нагадаю, що народні депутати перестали декларувати свої статки з 2020 року, спочатку, власне, через фактично пандемію коронавірусу, ну, а згодом, власне, і через повномасштабне вторгнення Росії до України. А тепер же законопроект передбачає, що декларації будуть у відкритому доступі в єдиному державному реєстрі декларацій до припинення або скасування воєнного стану. Водночас деякі дані, які дійсно розголошення яких може становити, може нести ті чи інші ризики, вони, власне, будуть приховані, але так чи інакше, тепер суб'єкти декларування мають, власне, подавати декларацію протягом 90 днів. Ну, і це документ, який ухвалений, нагадаю, поки лише в першому читанні, але так чи інакше, це так само важливий крок до відновлення електронного декларування в Україні. Тим паче, що дійсно ми бачимо, як в суспільстві росте запит на боротьбу з корупцією, особливо на фоні якраз низки скандалів, свідками яких ми всі стали. І, зокрема, як можна зробити висновки із нових соціологічних опитувань, то рівень нетерпимості українців до корупції різко збільшився під час війни. Про таке повідомляє Київський міжнародний інститут соціології. На думку 53 респондентів, дії корупційні ніколи не можуть бути виправдані. І варто сказати, що раніше так вважали 42% опитаних, а тепер їхня кількість зросла до 53. Корупцію вважають скоріше серйозною або дуже серйозною проблемою для України 89% респондентів. І за значимістю ця проблема поступається лише по повномасштабному вторгненню Росії. Як зазначають соціологи, українське суспільство сильно розділилося в оцінці того, що стало рівнем корупції, що стало, точніше, з рівнем корупції після початку повномасштабної війни. А п'ята частина українців приблизно вважає, що рівень корупції зріс із лютого 2022 року, а трохи менше вважає, що рівень корупції зменшився. Разом з тим, понад третина українців переконані, що рівень корупції залишився на тому ж рівні. Ну і за даними опитування, 94% респондентів вважають корупцію розповсюдженою тією чи іншою мірою, хоча частка українців, які вважають корупцію дуже розповсюдженою, зменшилася більш ніж на 20% у порівнянні із 2021, наприклад, роком. Ну, така ситуація і такі зараз настрої українців щодо однієї з важливих проблем в нашій державі якраз щодо корупції. Далі ще поговоримо якраз про відлуння тих скандалів, які напередодні мали місце. Сьогодні суд арештував майно родини одеського екс-воєнкома Борисова. Зокрема, розкішні авто, а також нерухомість колишнього керівника, колишнього одеського воєнкома підозрюють за трьома статтями Кримінального кодексу. І суд нині ухвалив рішення про накладання арешту на майно, кошти і банківські рахунки колишнього начальника Одеського обласного територіального центру комплектування. Його, нагадаю, арештували напередодні. Суд виніс запобіжний захід у вигляді 2 місяців тримання під вартою із можливістю внесення застави у 150 мільйонів гривень. Але, як повідомила, власне, як повідомили у Державному бюро розслідувань, то, власне, так само було арештовано і, як я вже сказала, фактично майно не тільки самого Борисова, а і його родини. Як зазначається, наклали арешт на земельні ділянки площею понад 2 гектари на Одещині. Крім того, 2 будинки в Одесі загальною площею більше ніж 420 квадратних метрів. Також домоволодіння теж в Одесі на майже 80 гектарів. 2 квартири і ще третину квартири в Одесі. Автомобіль Toyota Land Cruiser 2023 року випуску. Крім того,
3 новенькі позашляховики Mercedes, а також Porsche і Audi. А ще указується про інше майно. Ну і, власне, як деталізували трохи в Держбюро розслідувань, намагаючись упередити подальші правові дії слідства, родичі цього одеського екс-воєнкома Борисова намагалися вивести частину майна за кордон. Саме це намагалися зробити із якраз автомобілем, який вже згадували, зокрема Porsche Macan, і при спробі перетину кордону якраз він і був зупинений, після чого вилучений. За даними правоохоронців, це авто зареєстроване на невістку екс-воєнкома Одеської області і є речовим доказом у справі проти нього. Слідство має підстави вважати, що Porsche придбали у протиправний спосіб. Ну і у повідомленні ДБР додали, що автомобіль вилучений, тож задум не вдався. Ну от, власне, така інформація. Щодо іншого воєнкома уже Рівненської області, теж сьогодні спалахнув гучний скандал. Зокрема, керівники обласного та районного військкоматів Рівненщини побили військового, у посадовця знайшли наркотики. Про таке сьогодні так само повідомили у Державному бюро розслідувань. Зокрема, там викрили посадовців Рівненського, як я вже сказала, обласного та районного територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. І повідомляється про те, що головний воєнком області станом на зараз затриманий. Правоохоронці затримали Сергія Луцюка, а також очільника, перепрошую, районного територіального центру комплектування. Вони причетні до побиття підлеглого. І за даними слідства, полковник та підполковник дізналися, що водій стрілецької роти однієї з військових частин Рівненського військомату планує доповісти про їхні порушення під час служби. За це вони вирішили побити чоловіка. Обласний воєнком сам бив військовослужбовця, а районний знімав це на телефон. І, зокрема, такі кадри сьогодні опинилися в мережі, тож фрагмент можемо побачити. Я розказую. Що ти не сказуєш? Що ти сипаєш? Що ти сипаєш? Що ти сипаєш, га? Роботи розставши, так. Стар руку! Я поотвічав собі не прибрав. Стар руку! Що ти? А що ти знав мене? Іди. Стар руку. Йому. Я отвічаю, я прибрав. Що? Не чуєш? Не буду чесне слово. Як повідомили у ДБР, провели 6 обшуків у фігурантів, було виявлено та вилучено телефони. Один із них належить потерпілому. Також за місцем проживання обласного воєнкома знайшли биту, власне. Крім того, у районного воєнкома виявили 8 пакетів із білою речовиною, яка, як повідомляється, може бути амфетаміном. Також знайшли знаряддя для вживання наркотиків. Чиновника затримали та оголосили підозру у незаконному зберіганні психотропних речовин. Йому загрожує до 10 років за ґратами із конфіскацією майна. Ну, а головному воєнкому Рівненської області Луцюку, який побив бійця, вручили підозру у перевищенні службових повноважень. Він може провести у в'язниці до 12 років. Правоохоронці вже звернулися до суду щодо обрання запобіжних заходів для відсторонених від посад. Ну, от, власне, такі маємо, на превеликий жаль, повідомлення сьогодні. Будемо стежити, звісно, за розвитком і цієї ситуації в тому числі. Ну, а далі змінюємо тему. І переносимося далеко в Індотихоокеанський регіон. Будемо говорити про візит російського міністра оборони Шойгу до Північної Кореї. Зокрема, повідомляється про те, що власне, міністр оборони Росії прибув до КНДР напередодні. Офіційна мета – це святкування, начебто, 70-річчя підписання перемир'я у Корейській війні. Ну, але сам візит, попри формальний привід, триває аж сьогодні вже третій день. Ну, і кульмінацією має стати участь Шойгу у традиційно масштабному параді. Враховуючи те, що з офіційних візитів представників Росії до Пхеньяну взагалі було не так вже й багато, зокрема, Путін лише один
один раз був у столиці Північної Кореї у 2000 році, а Шойгу взагалі жодного разу не відвідував північнокорейський півострів, то такий вояж дійсно можна вважати доволі знаковою подією, тим паче, що останні 3 роки, власне, взагалі не відбувалося жодних візитів тих чи інших іноземних лідерів до Північної Кореї. Ну і головним питанням саме тому залишається, власне, за чим поїхав і що повіз російський міністр оборони до КНДР. Країна ця залишається для Кремля однією із небагатьох, що активно підтримує російську агресію. І фактично якраз Північну Корею звинувачують у постачанні до Росії озброєння. І, власне, станом на сьогодні вже відомо про наступні заходи, в яких взяв участь Шойгу. Ну, по-перше, Кім Чен Ін показав російському міністру оборони балістичні ракети, які заборонені Організацією Об'єднаних Націй. Також повідомляється про те, що Північна Корея похизувалася перед Росією і начебто новими безпілотниками. Щодо балістичних ракет, то раніше Росія сама голосувала в Радбезі ООН про заборону цього типу озброєння, який сьогодні хвалився Кім перед російським міністром оборони. Диктатор Північної Кореї похвастався забороненими балістичними ракетами перед Шойгу, який зараз знаходиться в Пхеньяні. Як видно із опублікованих фотографій, серед іншого, корейці показали російській делегації мобільні пускові установки для балістичних ракет. У минулому Рада безпеки ООН кілька разів забороняла Північній Кореї виробляти таку зброю. За заборону виступали, зокрема, що цікаво, Росія і Китай. Ну, і як пише британський Sky News, демонстративне відвідування росіянами виставки із корейськими балістичними ракетами свідчить про те, що Росія тепер схвалює ядерну програму Північної Кореї, проти якої виступала раніше. Більше того, як напередодні писало видання Bloomberg, то якраз Північна Корея за допомогою Росії продовжує фінансування своєї ядерної програми. Шойгу так само сьогодні в КНДР передав Кіму лист від Путіна, додавши, що зустріч поглибила, цитую, стратегічні та традиційні відносини між Північною Кореєю та Росією. Шойгу під час банкету у Пхеньяні назвав північнокорейську армію найпотужнішою у світі. Ну, а міністр оборони Північної Кореї заявив, що Пхеньян повністю підтримує, цитую, боротьбу Росії за справедливість і начебто захист її суверенітету. Детальніше про цей візит будемо говорити далі. Валентин Глитких, політолог, приєднується до нас в ефірі. Пане Валентине, доброго вечора, я вас вітаю. Добрий вечір, мої вшанування. Отже, то для чого Москві, Пхеньяну зараз такий демонстративний візит? І, по суті, за чим поїхав і що повіз Шойгу в КНДР? Ну, є дуже проста і очевидна відповідь. Насправді, це два режими, які перебувають у міжнародній ізоляції. І нема нічого дивного, що особливо нема бажаючих проїхати в Корею Північну, і особливо нема бажаючих запросити росіян кудись. Тому от на цьому ґрунті вони порозумілися. Це якщо ми говоримо про суто символічне значення. Але крім цього суто символічного значення, пропагандійського значення, може бути, на превеликий жаль, і практичне значення. І зрозуміло, що у Росії є дещо, що дуже цікавить Північну Корею, а у Північній Кореї є дещо, що також дуже сильно цікавить Російську Федерацію. У випадку з Кореєю йдеться, безумовно, про деякі технології, які намагаються самостійно зараз вигадати корейці, і деякі матеріали, які також необхідні для того, щоб реалізувати повною мірою свою ядерну цю програму. А Росії від Кореї також потрібна підтримка в цій війні, яку Росія веде проти України. Йдеться в даному аспекті, знову ж таки, про постачання окремих видів боєприпасів, яких, мабуть, до біса є в Кореї, або використання Кореї як своєрідного такого хабу, через який деякі товари можуть потрапляти в Росію. Під санкційні, я маю на увазі. Ну, щоб ті країни, які підтримують санкції або вимушені підтримувати санкції, не плямували своїх рук, вони можуть для цього використати ту саму там Північну Корею. Я в першу чергу маю, мабуть, як ви здогадуєтеся, Китай.
Ну і не виключаю, що там і легка промисловість корейська, да, там виробляє навіть ці всі якісь буденні речі, може бути цікавою. Жива сила в перспективі може бути цікавою. І це також не варто скидати з рахунку. Ну і третій аспект цієї історії, що ну, Росія і Корея також демонструють, торгуються з третіми суб'єктами, нібито промовляючи, що дивіться, якщо ви не хочете порозумітися з нами, то ми зможемо порозумітися там з Кореєю або навпаки з Росією. І ви поміркуйте над тим, які для вас може це мати наслідки. Ну, і всі прекрасно усвідомлюєте, що насправді і для Росії, і для Кореї ця вся співпраця, про яку я ну, вище говорив, ну, вона насправді доволі сумнівна, але використання це погрози, поглиблення цієї співпраці як своєрідної козирної карти для того, щоб тиснути на інші держави з метою досягнення якихось своїх власних цілей на міжнародній арені, безумовно, може мати ну, місце. Як ми на це повинні реагувати? То так само, як і реагували раніше, про що неодноразово говорив президент України, це посилення як санкційного тиску на Росію, так і санкційного тиску на ті держави, які допомагають Росії оминати санкційний тиск. Зокрема, йдеться про ці так звані вторинні санкції. Ну, Північної Кореї це, мабуть, меншою мірою стосується, бо вони і так під санкціями перебувають. Але, в принципі, так, треба посилювати, по-перше, санкційний тиск, а по-друге, посилювати механізми контролю за дотриманням цього санкційного тиску. Це наш пріоритет в цьому напрямку. А так, хай їздять далі. Я думаю, що є ще країни в світі, куди може навідатися Шойгу. Але це докорінно нічого не змінить. Ну, цікаво, що повідомляється, що в цей самий час Кім Чен Ін так само прийняв і представника Китаю, який передав тому особистий лист від китайського лідера Сі Цзіньпіня. Чи допускаєте ви, що фактично між росіянами і китайцями можуть відбуватися певні, можливо, навіть таємні переговори в Північній Кореї? Надто складна схема. Ну, по-перше, що означає таємні переговори в 21-му столітті? Ну, сумніваюся. По-друге, нащо їм робити ці переговори таємними? Ви ж розумієте, що насправді росіянам не потрібні таємні переговори. Росіянам потрібні якраз публічні переговори. А Китаю? Росія конче створити і підтримувати оцю тезу про те, що вони не є в ізоляції і про те, що у них є якісь союзники. Водночас, по суті, всі держави, публічно, навіть Іран, згадайте заяву Ірана, Міністерства закордонних справ, яка не так давно пролунала, про те, що вони ніколи не визнають будь-яких там зазігань на територіальну цілісність і державний суверенітет України, як і будь-якої іншої держави. Тобто публічно підтримати Росію на сьогоднішній день можуть ну, лише відверті маргінали. Тобто це не означає, що всі підтримують Україну, да, але принаймні вони утримуються. Тому, якщо говорити про стосунки з Китаєм, то ні. Росія хотіла би якраз з Китаєм мати демонстративні стосунки. Ну, це важливий аспект. Але треба розуміти, що ці стосунки з Китаєм є диспаритетними для росіян. Бо Китай може диктувати умови, на яких він готовий щось зробити, а на яких він не готовий щось зробити. І чи готовий Китай сьогодні задовільнити ну, бажання Росії – тих частинах, в яких Росія висуває ці забаганки. Я схильний думати, що ні. І Китаю нема куди поспішати, Китай може почекати. І якщо ми говоримо про Північну Корею, то ми розуміємо, що вплив Китаю там незрівнянно більше, ніж вплив Росії. Якщо взагалі зараз можна говорити про будь-який вплив ну, на взагалі будь-яку державу. Тому ні, я не схильний думати, що це прямо ж таємні переговори. Контакти, безумовно, є. І вони мають місце, мали місце і будуть мати місце. І для того не обов'язково їхати аж в Північну Корею. Я думаю, що є в 21 столітті купа інших інструментів, які дозволяють це робити. Плюс представницький рівень. Хто такий, що його? Хто його уповноважував і на які рішення? З ким він там зустрічався, з ким він там говорив? Ну, плюс, як ви зазначили, листа ж передали кому? Лідеру Кореї. Ми ж розуміємо, що лідер Кореї і Шойгу – це різностатусні особи. Ну, тому ну, він же не буде працювати поштальйоном у Шойгу.
Ну, хіба що китайці дуже попросять, але просто китайці, я думаю, можуть і інших знайти кур'єрів. Тому я не думаю, що за цим треба дійсно там якусь глибинну конспірологію простежувати. Швидше за все, це теж своєрідний, от можна все це спростити до першого пункту, який я сказав вище. Це просто якийсь символічний крок, коли, знаєте, як в радянській пісні колись було. От і встретились два одиночества. От два одиночества, два маргінала на міжнародній арені, два політичних режими, які різко дисонують взагалі з векторами розвитку нинішнього суспільства в світі. Ну, от вони зустрілися і намагаються продемонструвати, що між ними там мір, дружба, жвачка. Але всі розуміють, що насправді росіяни можуть запропонувати Північній Кореї лише свою пожовану вже жуйку, яка втратила смак. Ну, а корейці взагалі нічого за великим рахунком, ну, крім живої сили, не можуть запропонувати. Ну, і озброєнники, я вже також говорив. Але це все проблематично реалізувати. Тобто, навіть якщо такі домовленості будуть досягнуті. Угу. Ну, але все одно, стосовно фактору Китаю, зрозуміло, що Північна Корея знаходиться в орбіті впливу Китаю, і як, зокрема, зараз Китай може реагувати на зближення Росії і Північної Кореї. І в цілому, от ми побачили певну інтенсифікацію з боку Китаю, знову ж таки, їхніх мирних ініціатив, мирних зусиль, поїздки спецпредставника Китаю до України, до Росії, до європейських країн, а зараз спостерігається певне затишшя. То чого вичікує Китай? Китай вичікує того, як йому найкраще скористатися з послаблення Росії раз, і як зробити так, щоб з послаблення Росії не скористалися ті держави, які він розглядає як своїх геополітичних, ну, якщо там не конкурентів, то щонайменше опонентів. Але те, що Китай не зацікавлений в посиленні Росії, це є цілком очевидно. Неодноразово вже говорив на цю тему, що в там західний світ умовно, передусім Сполучені Штати Америки, дійсно побоюються, щоб за рахунок послаблення Росії не посилився Китай. Ну, Китай, в свою чергу, побоюється, щоб за рахунок послаблення Росії не посилилися Штати, ну або ну і ті держави, які перебувають з одного боку у цьому протистоянні зі Сполученими Штатами Америки. Але ані перші, ані другі, в принципі, не зацікавлені в посиленні Росії. В кращому випадку вони зацікавлені в тому, щоб це послаблення Росії не призвело до посилення опонентів. Це єдине, на чому Росія нинішня за великим рахунком досі ще тримається. Тому я б не став говорити про якесь там посилення взаємин між Північною Кореєю і Росією. Ну, точно Північна Корея – це не та держава, яка там проводить активну зовнішню політику. Тобто, я ж повторюся, що їм від Росії потрібно технології і певні речовини. Тобто росіяни прекрасно усвідомлюють, що надати корейцям це означає наразитися на серйозні конфлікти з дуже багатьма державами, включно з Китаєм. Ну, ви ж розумієте, що якщо Китай хотів би, щоб Північна Корея стала ядерною державою, в повному значенні цього слова, і отримала всі ці, те, що називається, носіями, ну, то Корея вже це мала все, але чомусь немає, а Китай має. Ну, це означає, що Китай не дуже зацікавлений в тому, щоб Корея це отримала. Бо як тільки Корея це отримує, це також послабить і оцю умовно васальну залежність Північної Кореї від Китаю. Тому якщо Росія зараз пробує допомогти Кореї в тих аспектах, в якій Корея не хоче допомогти Китай, ну, це означає, що Росія наразиться на проблеми з Китаєм. Тобто тут їхні інтереси розійдуться. Я не думаю, що на сьогоднішній день Росія до всього цього готова. Тому далі, ніж просто пропагандистська картинка, навряд чи ця історія посунеться і буквально через там два дні про це всі забудуть. Це все одно, щоб прокоментувати, чи можна там, що мав на увазі Шойгу, коли сказав, що Північна Корейська армія є найпотужнішою в світі. Угу. Наскільки це відповідає дійсно? Ну, це є маячня, це є просто якийсь, знаєте, такий політест. Ну, треба було щось сказати. Ну, він сказав щось. Це навряд чи це наповнено реальним змістом.
Зрозуміло. Ще хочу спитати у вас про візит Путіна, який планується. В Кремлі повідомили, що російський диктатор в жовтні відвідає Китай, зокрема, поїде на форум «Один пояс, один шлях». На ваш погляд, ну, по-перше, чи відбудеться це, чи це так само пропагандистська риторика, яка зараз потрібна російському диктатору? Яка він доживе до жовтня місяця? Зарекалася свиня лайно не їсти. Да? Я думаю, що це приказка народна, тому можна її і озвучити. Ну, а якщо навіть і поїде, то що це докорінно змінить? І хто його там ради буде бачити? Я не думаю, що це комусь потрібно. Але, знову ж таки, до жовтня місяця багато що може змінитися. Тому наразі оці розмови про те, що він поїде, це, безумовно, є пропагандистська риторика. Ну, а як він і на саміт цього БРІКС нібито збирався їхати, ну і не поїхав. І на засідання Великої Сімки ще трохи раніше збирався їхати і не поїхав. Тобто, ну, хай фантазує, куди він там ще поїхав. Знаєте, як анекдот оцей, що а ви цього року не збираєтеся навідатися до Парижа? Ні, до Парижу ми не збиралися навідатися минулого року. Цього року ми збираємося не навідатися до Лондона. От Путін же не зібрався навідатися до Індонезії, да, здається, там проходив цей саміт. Потім не навідався до Південної Африки. Mm-hmm. Ну, а тепер не збирається навідатися до Китаю. Ну, там поживемо, побачимо. Та ще до Туреччини і Індії так само в Кремлі заявили про те, що готуються, начебто, такі візити. Що ж, я вам дуже дякую, пане Валентине, що долучилися. Туреччину впевнений практично, що до Індії він навряд чи потрапить. Силу багатьох причин. Угу. І дуже скептично ставлюся до того, що він потрапить і до Туреччини. Тому що ані Індії, ані Туреччині не потрібні ускладнення у взаєминах зі своїми партнерами і цивілізованим світом взагалі. Що може привести Путін до Індії? От нащо індійцям візит Путіна? Рупії привезе, яких у них зараз стільки накопичилося, що вони не знають, що з ними робити. Ну, і що він може привезти Туреччині? Що він Туреччині може пообіцяти? Що туркам сьогодні потрібно від Росії такого, що турки не можуть взяти без Росії? Ну, те саме стосується і про Індію. Індія не є основним торгівельним партнером Росії, і Росія не є основним торгівельним партнером Індії. Тому ну, те, що вони можуть взяти від Росії, вони беруть і без всяких візитів. Тому ну, хай розказує, я ж повторюся, що це історія, там, чи не збираєтеся ви навідатися до Парижа? Ні, до Парижа я не збирався навідатися минулого року. Цього разу не навідаюся до Делі. Ну, успіхів, хай далі фантазує. Хай він навідається в реальність для початку. Знаєте, в чому справа? Чим швидше він навідається в реальність зі світу своїх марень, ну, тим швидше Росія може повернутися в якусь систему міжнародних відносин. А до того, як Путін не повернеться до реальності, і разом з ним не повернеться і вся Росія, ну, доти нічого докорінно не зміниться, так і будуть в цій ізоляції, як би вони її не називали. Я б назвав не ізоляція. Знаєте, так на санітарний контроль проти них ввели, щоб вони не розносили заразу руського міра. Почули вас, пане Валентине, дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю нашим глядачам, Валентин Гладких, політолог, був з нами на зв'язку. На сам кінець маємо ще трохи свіжої інформації від CNN. І, зокрема, як ми вже сьогодні говорили впродовж нашого інформаційного дня, дійсно з'явилося чимало повідомлень про начебто нову фазу українського контрнаступу. І от тепер CNN повідомляє, що Київ знайшов потенційні слабкі місця в обороні росіян на південному сході України. Україна направила більше сил на південний схід, що є ознакою того, що Київ визначив потенційні слабкі місця в обороні Росії і тепер туди скерує головний удар. Знову ж таки, повідомили CNN два американські чиновники. За словами офіційних осіб США, Україна все ще зберігає бойову міць у резерві і зараз розгорнула основну частину сил, виділених для контрнаступу. Під час наступальної операції було прорвано деякі елементи російських оборонних рубежів на південному сході, як сказав представник США, і резервні підрозділи прибули, аби скористатися цією можливістю. Українська 47-ма бригада, що бере участь у наступі, підтвердила CNN, що просувається вперед, заявивши, цитую, «Піхота просувається, артилерія прикриває, екіпажі Бредлі знищують піхоту і противника, а також його
техніку. Я зазначу, що перед тим «Нью-Йорк Таймс» писав, що почалася нова фаза контрнаступу України і головний удар припав на Південний Схід також, де бійці наших Збройних сил поступово просуваються через мінні поля та під атаками російської авіації. «Financial Times» також вийшов із заголовком, що Україна змінила тактику після початку контрнаступу, і тепер наші Збройні Сили зосередили свою увагу на ударах по російських оборонних позиціях за допомогою важкої артилерії та, власне, у такий спосіб домагаються відчутних результатів на полі бою. Ну і крім того, у Британії заявили про те, що контрнаступ іде за планом, і, як повідомили у тамтешньому Міністерстві оборони, начебто все відбувається згідно, як я вже сказала, з тим планом, який ще взимку був узгоджений з між українцями, британцями та американцями. Що ж, в будь-якому випадку тримаємо руку на пульсі, будемо стежити за усіма важливими повідомленнями, які доходять до нас із полю бою, і будемо вас про це інформувати. Дякую за увагу, спасибі, що залишаєтеся разом із нами. Зараз нетривала пауза, а потім зустрічайте в цій студії моїх колег. На все добре і бережіть себе.